Сьогодні ми з вами купляємо генератор, і звісно, ви всі задумуємося, який генератор придбати. Перед вами один із лідерів продаж в Україні. Це виробництво безпосередньо іспанської компанії Genergy Limited 7000. У нас йде 6,5 кВт максимально, 6 кВт номінальна його продуктивність. Крім того, генератор оснащений електростартером. Зараз ми з вами ознайомимося, так би мовити, з фейсом. Перед нами є основна шкала. Тут у нас йде включення-виключення, а також за цією кнопочкою ми стартуємо електростартером. Вся інформація є на табло, відсвічується. Розетка 16 та 32 ампера. Стандартна система захисту, заземлення. Не забуваємо заземлювати, коли ви безпосередньо працюєте. Фільтр у нас стандартний. Повітряна заслонка, можна сказати, теж. Прошу звернути увагу, це компанія Genergy, дуже високоякісні безпосередньо самі двигуни. Зараз я вам покажу без цього. З цієї сторони для перевозки у нас дуже зручні ручки. Колеса досить великі, зручні. І переходимо в бак. Великий бак у нас. Закрито спеціально ситечком, щоб не попало у бензин якогось домішків. І у нас децибели 74-97. Стандартний, так би мовити, варіант. З цієї сторони у нас, безпосередньо зверніть увагу, настільки все якісно і добротно зроблено. Високоякісно все заляковано, які з'єднання. Відповідно, вібропогашення. І переходимо на цієї сторони. Альтернатор у нас 100% мідь. Крім того, ми можемо підсоєднити сюди вихід, якщо у вас десь у приміщенні або у підвальному, поставити спеціальний вихід для виводу газів. З цієї сторони у нас акумулятор, за допомогою якого живиться захист від нехватки мастила у нас. І прошу звернути увагу, у нас двигун, відповідно, промарковано. Фірма Genergy, номера все як відповідно, не як у звичайних китайських генераторів. Ну і зараз ми з вами вже залили масло та бензин і перейдемо безпосередньо до заводу. Прошу ближче підійти. У нас заслонка зараз на даний момент закрита для облегшення. Відкрили поступлення палива і за допомогою кнопочки з електростартером ми заводимо. Включили перше положення і друге. Заводиться ідеально. Зараз ми підключимо безпосередньо агрегат, попробуємо як працює. Звісно, вас цікавить, де ви можете придбати дану продукцію. Ну, перш за все, вона продається по всій Україні. Якщо ви в Івано-Франківську або знаходитеся десь неподалік, по області, ви можете заїхати в Івано-Франківськ, вулиця Хіміків, вона відноситься до села Угривів, магазин «Інструмент Захід», де ви можете повністю отримати всю консультацію.